Слава Україні, товариство! Зараз знаходжуся в місті Конотоп на одному з основних перехресть наших. Вулиця Клубна, позаду мене 12-та школа. Я думаю, конотопці впізнають це місто і це місце. Подивіться, будь ласка, от, ось на цю картину. Подивіться, які у нас хороші дороги. От, подивіться. Десь сантиметрів, ну не знаю, 15 глибиною ями. Що зараз багато почнуть говорити? Ну ти ж міський голова, чого ти не ремонтуєш? Да? Да я би залюбки би ремонтував би всі дороги в місті, якщо б на те була воля депутатського корпусу. Вже більше року ми боремося з тим, щоб ота мафіозна кліка, яка засіла в міській раді, почала голосувати за ремонт доріг в Конотопі. Близько 500 проєктів рішень було розроблено апаратом міської ради, виконкомом, управлінням ЖКГ, в тому числі частина з них – це по капітальному ремонту доріг нашого міста, поточному ремонту доріг нашого міста. Ну, подивіться, от як об'їжджають машини, подивіться, які ями. Їздити по місту практично неможливо. Кошти у нас є – 90 мільйонів гривень. Щоб ви думали, у нас зараз такі от ноу-хау, я би це назвав би в лапках, ми вимушені просто відсипкою займатися асфальтових доріг. Тобто фактично щебнем підсипаємо ями для того, щоб люди хоча б так не били дороги. У нас є фракція «Воля народу», є фракція «Рідного міста», є фракція «БПП». До речі, я хочу сказати, от позаду мене 12-та школа, директор цієї школи є БППшником і є депутатом міської ради. І от він в тому числі не голосує за те, щоб під його школою, ось подивіться, тут немає ні світлофора біля його школи, аварійне перехрестя. Я, до речі, цю школу закінчував, і я бачив на власні очі не одно ДТП тут біля цієї школи, що дітей збивали машини. Директору досі це не цікаво, і він досі навіть жодного звернення за 2,5 роки депутатства директор школи БППшник не направив, щоб встановити тут світлофор. А ті ініціативи, котрі йдуть від мене, вони блокуються БППшниками і самопоміччю. Вже, чесно кажучи, ну дістало мені говорити про ці всі речі. Багато містян обурюється цією ситуацією, що скільки там можна воювати, скільки ви будете чубитися. Шановні, вибачте мене, я ні з ким не воюю. Я відстоюю інтереси громади. І роблю все від мене залежне для того, щоб хоч якось зберегти наше місто, а не дати його на поталу ворогові, на поталу тим корупціонерам, які завжди тут сиділи і дерибанили його, дерибанили бюджет. У нас зараз є близько 90 мільйонів гривень. Ми практично всі ці кошти можемо використати на ремонт доріг. Для того, щоб нам привести всі дороги до ладу в нашому місті, нам потрібно 2, максимум 3 місяці. І ці центральні вулиці будуть капітально відремонтовані. Вулиці, які другого, третього порядку, теж дуже багато зможемо зробити. Загалом десь по мінімальним підрахункам ми десь мінімум 30, а то й до 50 вулиць міста нашого Конотопа можемо зробити. Але це все спеціально блокується БППшниками, регіоналами і самопоміччю, які зараз розказують, що міський голова щось там не може зробити. На жаль, у мене немає більшості в міській раді. І вони користуються цією можливістю, і вони не дають мені можливість відремонтувати місто, бо вони не хочуть, щоб у Семенихіна, у Свободи, у Батьківщини, у Кропа, у тих нормальних людей, депутатів, вибачте, зростав якийсь там рейтинг. Да ми не за рейтинги боремося, ми боремося за те, щоб наше місто змінити на краще. От зараз тут я не сам, тут є начальник ЖКГ міста Конотоп, Вадим Феченка. От кілька слів, Вадиме. Доброго дня. Власне кажучи, від того, що ми маємо зараз кошти по одній 12 без, ну, з тимчасовим кошторисом, у нас є можливість відремонтувати дороги, власне кажучи, повторююся, але це проспект Миру на певну суму, потім Успенсько-Троїцька, і безпосередньо є ще прямі договори, які йдуть на виході. Найближчим часом це буде вулиця Братів Лузанів, Конотопських дивізій і Лісового. Це будуть у нас у Ярами. Зараз ми чекаємо, поки завезуть емульсію, так як у нас зараз поставщик, який повинен виконувати роботу, у нього зараз немає емульсії. У нього десь протягом кінця цього тижня, можливо, на початок наступного, буде емульсія. Тому будемо чекати безпосередньо початку робіт. Але я хочу сказати, що кошти у нас є максимум на 5 вулиць, що йдуть за тимчасовим кошторисом. Тобто 5 вулиць, вибачте мене, це не ціле місто. І те, що там зараз депутати займаються маніпуляцією, розказують, що там є 2,5 чи 3 мільйони гривень на поточний ремонт доріг, да, дійсно вони є, але це крапля в морі. І повірте мені, те, що розказують,
розказують ці так звані депутати БППшники, Самопоміч і решта регіоналів, ну, це не відповідає дійсності. Ми під таким мікроскопом з боку правоохоронних органів, що вже не знаємо, і, вибачте, і в туалет зайти не подивитися, щоб камери не було. Тому то, що вони говорять, що ми десь там щось там де крадеться, десь щось там робиться, не робиться. Повірте, якби ми щось крали, ми б тут на перехресті зараз не стояли. Ми б не зверталися зараз до громади міста з проханням все ж таки простимулювати депутатів Ригав, щоб вони проголосували за ремонт доріг. Ми б сиділи б вже в в'язниці. Нас би вже давно посадили, якби ми дійсно займалися дерибаном нашого бюджету і щось крали. Ми хочемо зробити наше місто краще, ми хочемо зробити дороги, ми хочемо цього зробити, але просто не дають. Оці шакали, яких є більшість в міській раді, вони просто за це не голосують. Уже четвертий місяць у нас не прийнятий бюджет. Четвертий. Вони говорять про те, що той проєкт бюджету, який ми запропонували, він якийсь не такий. Люди добрі, так голосуйте, у вас є більшість за той проєкт бюджету, який вам до вподоби. У вас же ж більшість. Чого ви досі не проголосували? А я знаю, що у вас бюджет готовий, лежить він в кишені. І ви просто доводите конотоп до ручки, для того, щоб потім показувати пальцем на нашу команду і казати, он, подивіться, міський голова конотопа, націоналіст, не справився з містом. От ми там, банда регіонів, чи як ви там тепер називаємося, Самопоміч Конотопська і БПП, ми зможемо зробити. Ми зробили. Звичайно, лежить 90 мільйонів гривень. Вони все заблокували для того, щоб потім подерибанять. Ось подивіться, як їде фура. Подивіться на ці ями. Як вам дороги, скажіть? Питаєте лучше. От як можна їхати? Часто машину ремонтують? Ну, подивіться, коли ж недавно за 6 тисяч гривень. Колеса 6 тисяч гривень людина купила. Ось подивіться. Ось яма, ось колеса. Так це велика вантажівка. Подивіться, яка глибина. Оце такі дороги у нас в Конотопі, дякуючи цим депутатам, які ні копійки не голосують, щоб виділити на ремонт доріг. А ті 2,5 мільйони, які у нас є на поточний ремонт доріг, не вистачить навіть зробити центральні вулиці. Тому що центральним вулицям потрібен капітальний ремонт. Що ще скажете? Нічого хорошого. На Суми я правильно їду? Правильно на Суми їду. Так, біля вокзалу ліворуч. Там таке саме? Так, таке саме. По клубні там таке саме, але на виїзді далі з міста більш-менше. Ну, нехай щастить вам. Так. Ось, будь ласка, думка народу, то, що люди говорять. Зараз моя заступник Тетяна Григорівна Іноземцева, теж з питань житлово-комунального господарства, теж скаже кілька слів. Слава Україні! Шановне товариство, справа в тому, що багато ділянок доріг, багато доріг в місті можна було ще врятувати ще в минулому році. Якби Самопоміч разом з регіоналами голосували, вони то виділили в кінці серпня 2,5 мільйони, але, на жаль, поки пройшли всі тендерні процедури, процедури закупівель, ми вже пізно розпочали ремонт, і цих грошей з такими дорогами дуже-дуже мало. Принаймні, оце зараз ми знаходимося на вулиці Клубній, можна було врятувати ще в минулому році, зробивши капітальний ремонт. У нас є проекти на дві ділянки доріг, от де зараз ми знаходимося, я не один раз і в прямому ефірі казала на КСТ, і так розказувала людям, що аварійно небезпечна ділянка, тут безпосередньо знаходиться школа, діти переходять через дороги, машини об'їжджають ці колії, виїжджають на зустрічні смуги, це дуже небезпечно. Так само біля вокзала теж можна було зробити дороги, так само можна було встановити світлофор, ми проекти виносили депутатам, але, на жаль, нічого не голосується, вони просто саботують роботу. Таке враження, що вони цими дорогами не їздять. Да, їздять. Більше того, я вже казав, що тут за моєю спиною знаходиться 12-та школа, там є директор школи Гречановський, до нього зверталися люди не один раз про те, щоб зробити отут от біля цього магазину, який зараз тепер позаду мене, ось зробити таку кишеньку, заїзд для того, щоб туди заїжджали маршрутки і діти, які йдуть в ту школу, де він є директором, виходили безпечно. Але, на жаль, цей депутат жодного разу за це не проголосував. Зараз ще дам слово ще одному моєму заступнику з питань фінансів, економіки Ігорю Степанченко. Доброго дня, шановне товариство. Так, дійсно, як сказав вже Артем Юрійович, кошти в міському бюджеті є, і вони є абсолютно достатньо, ця сума, близько 90 мільйонів. Але хотів би зауважити також на тому, що якщо на даний момент цих 90 мільйонів, в принципі, може бути достатньо для капітального ремонту, а також поточного ремонту доріг, для того, щоб забезпечити нормальну якість дорожнього полотна, то ще, якщо, наприклад, десь півроку не буде ніяких голосувань, то хочу сказати, що навіть ті місця, де зараз можна обійтись ямковим ремонтом, потрібно вже буде капітальний ремонт. І навіть цієї доволі таки серйозної суми в 90 мільйонів вже не вистачить. Тому ця проблема є максимально нагальна в місті. Якщо її не вирішить буквально
в лічені дні, то це потягне за собою колосальні видатки, а також буде вже неможливо відремонтувати і реанімувати автодорожнє полотно в місті. До речі, ось позаду зараз видно, їде маршрутка «Богданчик». Вона належить фактично по корпоративним правам родині одного з депутатів міської ради Олександру Кирію. І він фактично є головою фракції однієї регіоналовської в Кантопській міській раді, яка називається «Рідне місто», і в тому числі не голосує за ці дороги. Мабуть, йому подобається, коли його маршрутки, Богдани, постійно стають на ремонт. Не знаю. Не знаю, чого він хоче досягти, але явно не добробуту громаді міста Конотоп. Хоча певна частина мешканців Конотопа, я маю на увазі ті, хто займається спортом, люди, і якось затичені до нашої спортивної школи, вони йому вдячні за те, що він якось іноді там підтримує спорт. Тут, да, є певний плюс, але я вам хочу сказати, що підтримувати кілька десятків чи кілька сотень людей, які займаються спортом, і в той же самий час руйнувати інфраструктуру міста і прислужуватися бандитській владі, я думаю, що він цього гріха не окупить, допомагаючи спортсменам. Ось, тому, товариство, шановні конотопці, найближчими днями у нас відбудеться ще одна сесія міської ради. От, я точно скажу час, місце, дату трохи пізніше. І буду запрошувати весь Конотоп прийти сюди до нас на сесію і поговорити з депутатами, пояснити їм, як слід, щоб вони голосували за капітальний ремонт доріг. Також хочу зараз звернутися до хлопців з Автоєвросили. Хлопці, в Конотопі ви маєте свій осередок. Я, звичайно, з вами зв'яжуся ще через, скажімо так, за нашим зв'язком закритим. По телефону поговоримо і думаю, що зустрінуся з вами в Києві. Я вас глибоко поважаю, я вас підтримую, я вважаю, що ту справу, яку ви робите з приводу того, щоб можна було возити автомобілі до України, не проходячи ці воровські злочинні процедури розмитнення, абсолютно необґрунтовані, ви молодці, от ви дійсно робите те, що багато хто тільки говорив, а ви це зробили. В місті Конотоп я хочу застерегти, що до вашої групи вступили депутати міської ради і фракції «Самопоміч». Я вам хочу сказати, що вас дезінформують стосовно справ в Конотопі, і фактично хочу застерегти, щоб ваше ім'я в місті Конотоп, Автоєвросили, вашої потужної нормальної організації, громадської організації, не було заплямовано тим, що ви зв'язалися з тими людьми, які фактично є в коаліції з бандою регіонів в місті Конотоп. Я зараз маю на увазі там Євген Кондратів, такий собі депутат міської ради, який, до речі, жодного разу не проголосував за капітальний ремонт доріг більше року, а тепер приймає участь в ваших акціях з приводу ремонту доріг. До речі, всі ваші акції стосовно вимог до влади по ремонту доріг я абсолютно підтримую. Я на вашому боці. Тут ми з вами разом. Тому, будь ласка, будьте пильними і не допустіть в свої ряди тих злочинців, які потім вас заплямують. Дякую за увагу. Слава нації. Все буде Україна.